відбирає ні кубометри газу, який Росія направляє в Європу. Неправдиву інформацію поширили російські засоби масової інформації. Її вже спростували в Міненергетики держави-сусідки і не підтвердили в «Газпромі». У «Нафтогазі» ще раз запевнили, відправляють в Європу увесь газ, який надходить з Росії. А світа європейські закачують у газосховище. Це, звичайно, не ті обсяги, які були до 16 червня, коли сусіди перекрили нам газовий вентиль. Тому «Нафтогаз» далі думає про економію. Погода тепла, підприємства на сході купують блакитного палива значно менше, тому заощаджувати цілком реально. Детальний план представлять вже до кінця тижня, а паралельно ведуть перемовини щодо імпорту газу із словацького напрямку. У середу і у четвер у нас був наступний раунд перемовин щодо імпорту газу словацького напрямку. Ми знову будемо піднімати це питання щодо прискорення, по-перше, напрямку Вояно-Ужгород, а по-друге, щодо великого реверсу, і ми хочемо повернутися знову до цього питання, знову поговорити з Єврокомісією, в чому вони можуть нам тут допомогти.